Привіт, друзі! Ми зараз з вами на цьому відео розглянемо практичну вітрівку від бренду Columbia. Зверху вона виготовлена з вітронепродувного та вологосікового матеріалу. Знизу та на рукавчиках еластичні гумки. Спереду дві нагладні кишені. Відсівається куртка за допомогою застібки-блискавки. Біля замка є планка для захисту від застібання. Всередині повністю скріз планкою, рукавчики також. Є капюшон, який не відсівається, регулюється зізаду за допомогою ліпучки. Всередині також скрізовою підкладкою. Якщо вам сподобалась така практична та стильна курточка, ви можете її придбати в нашому інтернет-магазині elevmami.com.ua. Для того, щоб не помилитись розміром, переходьте, будь ласка, до таблиці реальних екзаменів, що є у нас на сайті. Усім дякую за увагу, до зустрічі!